генерал полковник Крест. Указ президента України номер 300 від 20 травня 2019 року про прийняття повноважень Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України. У зв'язку зі вступом 20 травня 2019 року на пост президента України, відповідно до пункту 17 частини 1 статті 106 Конституції України, приймає на себе цього дня повноваження Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Указ президента України номер 302 від 21 травня 2019 року про призначення Хомчака начальником Генерального штабу Головнокомандуючим Збройних сил України. Призначити Хомчака Руслана Борисовича начальником Генерального штабу Головнокомандуючих Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Я, Руслан Борисович, вітаю вас з призначенням на дуже відповідальну і серйозну посаду. Бажаю вам успіхів і перемог. А завдання я визначу трохи пізніше. Руслан Борисович точно не є новою людиною для Збройних сил. Він пройшов службу на всіх командних посадах, починаючи від командира взводу. Він дуже добре знає здобутки, знає проблеми, знає, над чим необхідно працювати. І в мене немає сумніву в тому, що якість виконання бойових завдань буде нарощуватись, ефективність підвищуватись, і Збройні сили будуть готові до виконання завдань, які визначені законом України. Але я хотів би, крім того, ще сказати слова вдячності генерал армії Муженка Віктору Ніколаєвичу за те, що він в самий важкий час для України взяв на себе величезну відповідальність, величезний тягар за долю Збройних сил і за долю нашої країни. Він в важкі часи керував Збройними силами, брав на себе відповідальність, навіть тоді, коли не було можливості чітко, своєчасно виконувати завдання, він сам зі зброєю в руках йшов попереду і вів за себе за собою особовий склад для того, щоб було забезпечено виконання бойових завдань. Він багато зробив для того, щоб провести системні реформи Збройних сил України, і я хотів би за це йому сказати слова вдячності. Щодо завдань, які я ставлю сьогодні начальнику Генерального штабу, Головнокомандуючому Збройних сил України, генерал-лейтенанту Хомчаку. Пане генерале, перед вами стоїть три єдині завдання. Перше – це продовження відсічі збройної агресії з боку Російської Федерації, підвищення бойових можливостей і спроможності Збройних сил щодо виконання бойових завдань за призначенням, провадження заходів оборонної реформи. Особливу увагу звертаю на проведення реформи системи управління Збройними силами України. Третє – забезпечення європейської та євроатлантичної інтеграції Збройних сил України. Для цього вам необхідно сформувати план роботи Генерального штабу та завершити основні етапи реформування Збройних сил України до стандартів НАТО до кінця 2020 року. При цьому я звертаю вашу увагу на трьох ключових елементах. Перше – це люди,
які мають не тільки обов'язки, але й права. Я звертаю увагу все керівництво Збройних сил і ваше в першу чергу. Від плавності вашої роботи залежить від того, і наскільки поміняється відношення до солдата, офіцера, генерала. Озброєння і техніка, яку треба обслуговувати, готувати та вміло застосовувати. Всебічне забезпечення. Забезпечення живучості баз, арсеналів, складів. Завершення на цих базах і арсеналах роботи. Контроль якості виконання робіт і своєчасне прийняття рішень. Розвиток інфраструктури Збройних сил України. Разом з Міноборони забезпечити планівість щодо розвитку інфраструктури Збройних сил України. Вам необхідно спланувати заходи щодо підвищення бойової готовності Збройних сил, в тому числі мобілізаційного ресурсу та резерву. Покращити систему управління Збройними силами. Підвищити ефективність виконання бойових завдань Збройними силами в зоні проведення операцій Об'єднаних сил. Покращити підготовку Збройних сил на всіх рівнях з використанням досвіду, який ми отримали в ході виконання антитерористичної операції, в зоні проведення операції Об'єднаних сил і того досвіду, який ми отримуємо в ході совмісних навчань з нашими партнерами. Підготувати пропозиції щодо підвищення мотивації особового складу та соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. Забезпечити правопорядок у Збройних силах та зміцнення військової дисципліни. Підвищити ефективність застосування нового озброєння і техніки. Своєчасне введення додаткового складу, навчання та переозброєння Збройних сил. Підготувати пропозиції щодо покращення військово-патріотичного виховання у Збройних силах. Доповісти мені пропозиції щодо підвищення бойових можливостей сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, а також сил спеціальних операцій. При цьому особливу увагу звертаю на сили і засоби, які виділяються для виконання бойових завдань в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Підготувати пропозиції щодо необхідних змін у законодавстві для підвищення ефективності виконання завдань Збройних сил України. Підготувати ваше бачення та план виконання визначених мною завдань та доповісти 1 червня. Дякую. У вас є щось? Шановний пане міністр оборони України, шановні присутні, в першу чергу хотів би подякувати. Два з лишнім роки я проходив службу під вашим керівництвом в Міністерстві оборони України. Я хочу подякувати всьому колективу Міністерства оборони України за ту конструктивну, плідну роботу, яка була протягом того часу під вашим керівництвом, пане міністре. І я впевнений, що сьогодні Збройні Сили України, безпосередньо Генеральний штаб, буде з таким же задоволенням працювати з колективом Міністерства оборони для досягнення однієї мети, яка поставлена перед нами. Також на виконання завдань, визначених президентом України, Верховним Головнокомандувачем і міністром оборони України, які зараз були уточнені, хочу визначити, не втрачаючи час, основні напрямки роботи для Збройних сил, які потрібно з цієї хвилини почати виконувати. Перше. Наше найголовніше завдання – це збереження життя і здоров'я особового складу. Воно повинно лежати в основі прийняття всіх управлінських рішень, як в зоні проведення операції Об'єднаних сил, так і за її межами. Найвища цінність – це людина. Припинити в діяльності посадових осіб Збройних сил України принципи ручного управління, підміну виконання обов'язків підлеглих командирів, подвійних стандартів, підміну понять, окозамилювання, суцільну показуху та видання бажаного за дійсне.
забезпечити функціонування управлінської вертикалі в усіх ланках з дотримання прав і обов'язків командирів, начальників відповідно до законодавства та персональну відповідальність за стан справ, підпорядкованих органах військового управління, військах і силах. Організувати роботу по неухильному дотриманню всіма військовослужбовцями вимог законодавства України, статутів Збройних сил України. Забезпечити особисту зірцевість командирів-начальників всіх рівнів у виконанні службових обов'язків. Сучасний командир повинен об'єднувати в собі патріотизм, професійну компетентність, особисту дисциплінованість, ініціативність, творчий підхід до справи, враховувати соціальні виховні аспекти діяльності, бути чуйним до людей, до їх потреб і проблем, бути прикладом у службі та побуті. Проаналізувати стан забезпечення Збройних сил, внести корективи, в першу чергу, з урахуванням потреб солдат, які воюють, пропозиції, які надають командири бригад, батальйонів, роти, взводів. Припинити корупційні прояви у підпорядкованих військових організмах, усунути наявні корупційні ризики. Провести інвентаризацію матеріальних засобів, прийняти рішення по втратам, нестачам та посадовим особам, за допущені правопорушення, розкрадання, виведення з ладу військового майна і техніки. Організувати проведення правової підготовки особового складу, цілеспрямованої та ефективної роботи по запобіганню правопорушень, формуванню військовослужбовців високих ідейних, моральних цінностей по дотриманню законодавства України. Забезпечити підготовку військ за стандартами НАТО з впровадженням набутого досвіду, як в ході проведення операції об'єднаних сил, антитерористичної операції і створити сучасну навчально-матеріально-технічну базу. Провести огляд готовності Збройних сил та органів місцевої влади до проведення територіальної оборони держави. Підняти рівень індивідуальної підготовки всіх військовослужбовців, організувати планову, послідовну, методичну і якісну підготовку органів військового управління та штабів. Заходи підготовки військ повинні бути продуманими. Визначальним в їх проведенні є не кількість, а якість. Забезпечити функціонування системи підтримання озброєння військової техніки в справному стані, в тому числі своєчасне технічне обслуговування та ремонт. Забезпечити безпеку арсеналів, баз та складів Збройних сил України. Розробити систему військово-патріотичного виховання, який базується на європейському виборі України. Створити належні умови служби особового складу. Вжити дієвих заходів щодо покращення рівня морально-психологічного стану військовослужбовців та членів їх сімей. Продовжити реформування Збройних сил України, як було визначено, в ті ж терміни, а можливо і пришвидшити. Оптимізувати організаційно-штатну структуру Збройних сил, забезпечити готовність військових частин Збройних сил України за показником укомплектованість особовим складом. Перейти на визначені, у визначені терміни на чи структури, в першу чергу реформувати Генеральний штаб Збройних сил України. Налагодити системну роботу з громадськими волонтерськими організаціями. Залучити громадянське суспільство до процесу реформ та реальних змін у Збройних силах. Забезпечити виконання взятих міжнародних зобов'язань, поглибити співробітництво в сфері оборони щодо приєднання до загальноєвропейської системи безпеки. У ході виконання завдань в операції об'єднаних сил забезпечити адекватне та ефективне застосування сил та засобів по тим, хто порушує Мінські домовленості. Це основні пріоритетні завдання, які я в першу чергу ставлю для себе і вимагаю поставити за основу для всього особового складу Збройних сил України. Дякую, пане міністре.